Річниця краху танкеру «Делфі». Судно пролежало на пляжі «Дельфін» 10 місяців, ставши справжнім атракціоном та фотозоною для відпочивальників. Весь цей час рятувальники разом з іншими службами чергували на пляжі та на воді, не підпускаючи людей до небезпечного об'єкта. До того ж, із судна постійно виливалися залишки палива. Хотів би підчеркнути тих хлопців, які в течение 10 місяців охраняли не «Делфі» від людей, а людей, скоріше всього, від «Делфі», тому що була велика проблематика в том, что на Делфи можно было зайти человеку, даже не умеющему плавать. Это была большая проблема. Рятувальники пригадали, як, власне, відбувалася складна операція з евакуації екіпажу аварійного танкеру. Перший сигнал надійшов о 2:00 ночі, але потім була команда «Відбій». Ніби судно зачепилося, його більше не зносити чією. Проте о 9:00 ранку водолазам усе ж довелося прибути на місце. Ігор Річанський, який брав участь у операції, пригадує, був сильний шторм і важко було спустити плавзасіб на воду. Його просто заливало. Вирішили закріпити трос на судні. По веревочкам сначала попали туда, спасли двоих членов экипажа, которые еще могли как-то ходить. И потом вернулись за капитаном, он был зажат в руки, у него была проблема с ногами, у него была большая гипотермия, так он очень длительное время находился по пояс в воде. При помощи альпинистского снаряжения сначала вытащили его наверх, потом спустили его вниз и с Божьей помощью доставили на берег. Здесь уже подключились скорая помощь, разные службы, их доставили в больницу, ну, говорят, все нормально с ними. Нагадаю, 21 листопада минулого року танкер «Делфі», який втратив керування, прибило течією до пляжу «Дельфін». Неодноразові спроби поставити судно на рівний кіль провалились. Лише всередині березня цього року його відбуксирували у порт Чорноморськ. Остаточну суму, яку має сплатити власник «Делфі» за завдану шкоду довкіллю та роботи, досі не підрахували.